Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, а передовсім про таке. Старе повертається. До поліції надійшла інформація про замінування кількох об'єктів міста. Ми в Україні, у Черкасах, в рамках швейцарсько-українського проєкту відкрили дитячий табір. Гармонія руху. У драмтеатрі проводять заняття з танцю для пенсіонерів. Знову за старе. У поліції перевіряли інформацію про ймовірне замінування кількох об'єктів, повідомляє прес-служба відомства. Повідомлення надійшло 4 серпня близько 13 години. У перелік потенційно небезпечних об'єктів потрапили залізничний вокзал, автовокзал та пошта, що на вулиці Хоменка у Черкасах. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи та всі екстрені служби. Вибухотехніки із кінологами обстежили приміщення, із яких евакуювали громадян, та прилеглі території. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. 40 тисяч гривень за безперешкодне користування землі. Саме стільки вимагали від фермера чиновники, повідомляє прес-служба Нацполіції області. 32-річний заступник комунального підприємства та 32-річний посередник вимагали від фермера неправомірну вигоду в зазначеній сумі за надання можливості продовження договору оренди земельної ділянки та не створення надалі перешкод у її використанні. Зловмисників затримали у Корсунь-Шевченківському під час передачі останньої частини грошей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368. Слідчі повідомили чоловікам про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Не платила і не збиралась. В одному з тролейбусів контролер намагалась затримати пасажирку, яка хотіла проїхати з зайцем. Відео інциденту опублікували в телеграм-каналі «Ньюс Черкаси». Поки жінка намагалась проникнути в салон, інші виправдовували її, мовляв, вона постійно їздить цим маршрутом. Разом з тим пасажирка вказала свій вік та статус і таки протиснулася до тролейбусу. У коментарях люди засуджують дії жінки, а роботу кондуктора називають надскладною і морально, і фізично. Свіжа випічка, печиво та цукерки. Учні 14-ї санаторної школи приготували для військових Збройних сил України солодкі подарунки. Самі черкаські козаки відвезуть смаколики на передову. Про учнівську ініціативу та бажання допомогти нашим захисникам розкаже Юлія Дзюбло. 14-та школа допомагає військовим ще з 2014 року. Протягом цього періоду встигли зробити багато та ще більше отримали позитивних емоцій від військових. Зі слів директорки школи Людмили Шарапи, діти невтомно волонтерять, бо вірять у нашу перемогу. Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями 14-го року, але найбільше Черкаським краєвим товариством українського козацтва, і з громадською організацією «Наш батальйон», і з волонтером Олексієм Святенком. Ну і ще багатьма, але це наші, як то кажуть, найнадійніші друзі, з якими ще 14-го року підтримуємо зв'язки і направляємо гуманітарну допомогу через них нашим бійцям Збройних сил України. Один із самих наших основних напрямків нашого навчального закладу – це виховання патріотів, справжніх українців. І тому весь колектив закладу, і батьки, і діти, і всі працівники закладу активно долучаються. І зараз, як то кажуть, нема коли відпочивати, навпаки, треба все робити, щоб приближати перемогу. Цього разу на передову відправляють свіжу випічку, печиво, цукерки та засоби від комарів. Кошти на все зібрали самотужки, розповідає Кирило. Каже, просто не змогли стояти осторонь. Ми побачили те, що діти допомагають, збирають кошти ЗСУ, ми вирішили зробити те, що ми можемо. У нас були роботи, ми робили техніку, і ми вирішили просто поїхати і допомогти, щоб там люди погралися, скільки не шкода грошей. Ідея проведення благодійного заходу виникла в дітей, ділиться Аліна Бондаренко. Вона з колегами лише допомагала втілити все це у життя. Проводили ярмарки декілька вихідних поспіль. За цей час вдалося зібрати 10 тисяч, каже пані Аліна. Ініціатором насправді були діти, тому що, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася в країні, вони також хотіли чимось допомогти. І довгий час вони постійно запитували, що ми можемо зробити, але ми не могли знайти рішення. Але в один прекрасний момент вони сказали, що ми займаємося робототехнікою і чому б не презентувати це іншим за будь-який донат. Ми презентували роботів сумо та гонки роботів. Це були керовані моделі. Діти підходили до нас, ми давали дітям телефони, з яких вони могли керувати роботами. Допомогти військовим та наблизити перемогу – головне бажання дітей. Артем вважає, таким чином вони хоч трішки допомагають бійцям, які щодня стоять на варті нашої України. Я
приєднався, коли почалася повномасштабна війна, долучаюся абсолютно до всіх акцій, які проводить наша школа, тому що хочеться якось допомогти військовим, щоб вони там отримували від нас якусь певну допомогу, щоб їм було трошки легше, тому що вони воюють кожен день, ризикують своїм життям заради того, щоб ми тут жили в безпеці, а їм також хочеться зробити щось таке приємне, щоб допомогти їм чимось. До волонтерства долучаються навіть найменші. Іванка з мамою уплели і продавали патріотичні браслетики. Виручені кошти пішли на купівлю тепловізора. Я була з мамою браслетики і продавала їх, і ще іграшки продавала. А які іграшки? З чого ти їх плела? Я плела браслети з різинок і бусинок. Віталій Чепелуха з двома побратимами невдовзі поїдуть на передову, щоб передати їжу, необхідні речі та обереги від маленької Іванки. Спасибі, обов'язково передамо нашим воїнам, да? Пан Віталій розповідає, це вже 18-та поїздка з початку повномасштабного вторгнення. Кожна наша поїздка надихає їх на перемогу. З кожним разом, коли ми приїздимо, це піднімає їм і бойовий дух. І вони завжди кажуть, ви знаєте, до тих пір, поки, каже, вся Україна, весь народ отак стоїть за нашою спиною, допомагає, ми будемо стати тут до останнього, поки ми не здолаємо цього клятого ворога. Як годиться, на легку дорогу козаків благословив настоятель церкви Миколая Чудотворця, отець Ігор. Від злих духів людей нас покриває, хай благословить Господь. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Не спалювати сухостії. До цього рятувальники закликали черкасців під час профілактичних заходів. Співробітники Черкаського районного управління ДСНС здійснили рейд в місті Черкаси та селі Мліїв Городищенської територіальної громади. Під час спілкування з місцевими спеціалісти розповіли, до чого може призвести спалювання сухої трави та сміття, якої шкоди завдають такі пожежі навколишньому середовищу та здоров'ю людей. Також співробітники ДСНС звернули увагу громадян на адміністративну відповідальність за спричинення пожеж на відкритих територіях та штрафах. Роман Щербатюк, який виборов бронзу на Всесвітніх іграх, став спортсменом липня. За підсумками результатів учасників змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів у цьому місяці. Про це повідомляється на соцсторінці Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради із посиланням на відділення Національного олімпійського комітету області. Нагадаємо, Роман Щербатюк здобув медаль на змаганнях, які є своєрідною олімпіадою для неолімпійських видів спорту та проходять раз на 4 роки. Крім того, спортсмену такий складний для країни час переривав підготовку до ігор, узявши до рук зброю, щоб захистити свій дім та країну від російських окупантів. Він та його тренер Юрій Зубов будуть відзначені грамотою та грошовою премією від Олімпійського осередку Черкащини. На території однієї з місцевих шкіл за ініціативи швейцарсько-українського проєкту «Decide» облаштували літній клуб для дітей «Ми вдома, ми в Україні». Його мета – допомогти дітям, які покинули домівку через війну, адаптуватися у новому оточенні та в ігровій формі навчити малечу основним засадам рівноправ'я і демократії. Цього літа Черкаська міська територіальна громада отримала грант від проєкту «Decide». На організацію освітньо-розважального клубу для дітей в межах кампанії «Decide Summer Clubs» «Ми вдома в Україні». Із 200 заявок грант отримали 30 громад. Він розрахований як на діток учнів черкаських шкіл, так і на дітей внутрішньопереміщених осіб, які наразі доєдналися до життя в нашому місті. Для дітей важливо і знаходити нових друзів у новому місті, і важливо переключатися від власне цих картинок війни, які їм, на жаль, довелося побачити. Плюс, звичайно, це важливо для наших дітей, тому що фактично ми весь минулий рік навчалися на дистанційній формі. У клубі займаються школярі, які приїхали до Черкас через війну, а також учні навчальних закладів міста. Вікторію та Аліну приваблює велика кількість різноманітних занять та нові знайомства. Кажуть, отриманий тут досвід точно знадобиться. Розмовляю з однолітками і граю в різні ігри. Дуже цікаві і буваю на різних локаціях. Наприклад, творчі майстерні, там ми малюємо. Або безпека, тут там ми спускаємося в бомбосховище і дивимося мультики. Я зможу використовувати навички демократії, які тут дають. Також я зможу знати про міну безпеку у разі чого, якщо ми знайдемо якийсь підозрілий об'єкт, та ми зможемо вже правильно діяти в цій ситуації.
На території діє 5 локацій – релакс, творча майстерня, спорт, безпека та навчаємося демократії. Кожна з них сприяє як фізичному, так і психологічно-соціальному розвитку малечі. Керівниця клубу Олена Копач пріоритетною вважає останню. Тому що наступне покоління, яке буде колись керувати нашою країною, має бути демократичним, обізнаним, має знати і закони, і свої права. Не менш важливою у практичному сенсі є локація безпека, на якій учасники дізнаються про потенційні загрози та способи їх уникнення. Нерідко сюди запрошують гостей. Сьогодні це патрульна поліція. Ми знаємо ситуацію в країні, ми знаємо ситуацію поведінку дітей з різними предметами, незнайомими. І їхня цікавість стає потім їхньою бідою. Тому потрібно їх підготувати до зустрічі з такими речами. Сьогодні у нас програма знайомства з професією поліцейського. Тобто ми будемо розказувати тонкощі і особливості роботи працівників поліції, так само показувати нашу амуніцію, з чим ми працюємо, відеокамера, рація, планшет, тобто як проходить робочий день поліцейського. Обов'язковою умовою для облаштування дитячого простору стала наявність укриття, де діти зможуть перебувати під час повітряних тривог. Іноді там проводять заняття з безпеки. Перед відкриттям клубу залучені педагоги пройшли тренінг із громадської освіти, соціально-психологічної підтримки дітей та організації безпечного і корисного дозвілля. По навчанню дітей власних прав, на що вони мають права, де вони мають, що вони всі вільні, вони всі особистість, вони всі відповідальні. Це все входило до плану навчання проекту. Це були ментори, тренери, які працюють саме у цій команді і вже багато років, і вони вже вчили нас, як бути менторами і тренерами. Від проєкту «Десайд» клуб отримав спортивний інвентар, ігри, меблі для облаштування зон та методичні розробки з проведення активностей. Я хочу сказати, що все це було не просто якби передано там їхні матеріали, вони були надруковані і створені саме для нас, українською мовою. Завдяки такому літньому відпочинку діти вчаться новому, релаксують, відволікаються від страшного сьогодення, а головне – налагоджують комунікацію між собою, поважаючи простір та права один одного. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Коли пенсія – не вирок, а час для нових звершень, танцюрист із 70-річним стажем Олександр Ковальчук проводить заняття з хореографії для людей срібного віку. Вивчають різні види танцю, зокрема й танго. Я воспитувався в дитячому домі. І з першого дня, коли я побачив заняття хореографічною рукою, мені захватилося, і з тих пор мені, як говориться, вдохновення. До мене приходять люди різних возрастів. В основному там середній возраст, 50, 60, 70, 80 років. Я дуже давно мріяла танцювати, але не було такої можливості, робота, діти, сім'я. А зараз я в срібному віці виділила цей час для того, щоб дійсно отримувати насолоду. Вивчаю елементи таких класичних танців, вальс, танго і різні види вальсів. То дуже цікаво. Зі слів пана Ковальчука, якщо життя – це рух, то танець – це його гармонія. Вона розвиває особистість. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!